Yeah. Інформація зайвою не буває. Тому коли ми отримуємо, наша служба безпеки, наша прокуратура, наші органи поліції отримують додаткову інформацію про колаборантів, це допомагає виявити їх, з'ясувати, якщо хтось з них є на контрольованій території, це дає можливість затримати таких осіб. Колаборанта, либо предателя, то я считаю это нормально. Надо помочь нашей армии, ЗСУ, чтобы выявить тех, кто предавал и работал на Россию. Сейчас отстреливают тоже наши дачи, и нам кажется, что это сдают коллаборанты, подсказывают, куда точно целиться. И, естественно, я считаю, если вы даже подозреваете кого-то, ничего страшного, можно сказать, пусть проверят человека.